рак ротової порожнини – це насправді рідкісне захворювання. Воно не так часто зустрічається, проте все-таки в 3% людей воно діагностується. Варто якомога швидше, звичайно, взятися за його лікування, щоб не привести до різних поганих наслідків. Однозначно, що причиною виникнення різних ракових захворювань в ротовій порожнині це є, в першу чергу, шкідливі звички. Тобто це може бути куріння, різне вживання там табаку, якихось наркотиків, надмірне накушування губ і щік може бути часто причиною виникнення таких ракових захворювань, якісь неправильні ортопедичні конструкції, які несуть механічну травму слизовим оболонкам або іншим частинам ротової порожнини. Можуть також бути невеликі ковні інфекції в ротовій порожнині і хронічні якісь такі явища. Сам пацієнт може діагностувати перші якісь такі дзвіночки, скажімо так, такі симптоми і можуть бути різні ущільнення в ротовій порожнині, якісь вузлики утворюватися, виразки, які довго не загоюються, плямки білі або почервоніння, які також не пропадають протягом довгого періоду часу, це є дзвіночком, з яким треба звернутися. Так само одним із симптомів ракових захворювань ротової порожнини може бути відсутність смакової чутливості або якоїсь іншої тактильної чутливості в ротовій порожнині. Однозначно, що потрібно звернутися спочатку до лікаря-стоматолога. І він вже як кваліфікований спеціаліст в потрібному випадку може скерувати пацієнта до потрібного іншого лікаря. Все залежить так само від стадії цього ракового захворювання, від ступеня ураження, від розмірів цього ураження і від віку пацієнту, а також стану загального здоров'я. Звичайно, при діагностиці будь-якого із вищеперелічених симптомів варто якомога швидше звернутися до спеціаліста, тому що ми можемо ще на перших стадіях, скажімо так, легких це діагностувати і сприяти вилікуванню цього захворювання.